Доброго дня, шановні телеглядачі. У нас новий гість в студії. Це Макарова 44, ОСББ «Моя оселя», Оліфер Сергій Анатолійович. Доброго дня. Доброго дня. І ми їдемо в гості в це ОСББ, подивимося сюжет, ну а далі будемо, як завжди, обсуждати. Ще раз нагадую, що телефони Ради голів ОСББ завжди знизу у вас на екрані по будь-яким питанням. За допомогою, чи просто порадитися, чи просто поспілкуватися, будь ласка, телефонуйте. І так дивимося сюжет. Багатоповерхівці за адресою Макарова, 44, вже більше 20 років. Раніше її обслуговувало приватне підприємство ВВ. Проте в 2011 році жителі будинку вирішили відмовитись від їх послуг та створити ОСББ. Адже за час роботи фірми будинок перейшов до занедбаного стану. Підвальні приміщення були майже повністю затоплені нечистотами, а прибудинкова територія залишала бажати кращого. Самий будинок, він був також ні ремонтні, не виконувалися. Підвальні приміщення були затоплені, так як перед передачею будинку, коли приходила прийомна комісія, навіть не можна було зайти в підвальне приміщення, щоб оглянути ті комунікації, які там знаходилися. Хоча теоретично попередній балансоутримувач перед передачею будинку повинен був провести капітальний ремонт, проте на практиці людям довелось прийняти будинок в такому стані, як він є. За словами голови ОСББ, отримати будинок у власність об'єднання після капремонту – це утопія. А ось перевести його спільними зусиллями до належного стану цілком реально. У будинку були зроблені у всіх під'їздах косметичні ремонти, були поставлені пластикові вікна майже у всіх під'їздах. Було облагороджено трошки прибудинкову територію, була помійна майже у всіх під'їздах, там 80% каналізації, були помінені центральні крани водопостачання, холодно-гарячого теплопостачання, так як тоді вони взагалі не перекривалися. Ну і взагалі територія будинку, вона стала набагато кращою. Квартплати, що надходить на рахунки ОСББ, цілком вистачає для покриття витрат на поточні ремонти. Що ж стосується капітальних, то тут на допомогу ОСББ приходять різноманітні муніципальні та державні програми. Минулоріч за допомогою муніципальної програми сталого розвитку на Макарова 44 встановили 6 теплових лічильників з регулюванням, що дозволило вдвічі знизити витрати на опалення. Аби заощаджувати ще більше, надалі тут планують зайнятися утепленням фасадів будинку. Також за найближчі декілька років хочуть замінити будинку і електромережу, центральні стояки гарячого та холодного водопостачання і перекриття по них. Як стверджує Сергій Оліфер, цілком зрозуміло, що будь-які реформи та зміни лякають. Проте він на власному досвіді пересвідчився, що ОСББ є найкращою та справді дієвою альтернативою ЖЕКам. Так, Сергій Анатолійович, ми переглянули сюжет про ваш будинок. Як завжди, перше стандартне питання – молодого голови ОСББ. З чого все починалося і яким чином воно створювалось? Ви від початку його створили? Так, ми його створили від початку. Все починалося, як завжди, з ініціативної групи. І, ну, звісно, моєї ініціативи, так як я прожив на даному будинку, жив з 91-го року. Тобто ініціатива йшла безпосередньо від нинішнього голови ОСББ? Так. Тобто ви знайшли своїх однодумців? Так. Я знайшов своїх однодумців. Ми зібрали такий маленький, невеличкий колектив і провели письмове опитування, потім зібрали загальні збори і створили ОСББ. Тобто попередня думка була, що ми згідні? Так. Так як будинок був в неналежному стані і люди просто прагнули вже до змін, так як вже надоїло те, що було до того. Той стан будинку крайні не задовільняв людей, в якому він знаходився. А взагалі який об'єм будинку? Взагалі площа нашого будинку складає близько 16 тисяч квадратів. Нічого, це скільки під'їздів? У нас 6 під'їздів знаходяться, всього 377 квартир. Немаленькі. Проживає приблизно 1300 до 1300 людей. Це вже добре село. Так. З головою сільради. Так, це великий будинок. Це великий будинок. А в якому році було створено? Будинок був, ОСББ взагалі було створено в 2011 році. Тобто вам вже в цьому році буде 4, так? Так, в цьому році вже буде 4 роки. А взагалі будинку скільки? А будинок, так як наш будинок складається з двох частин,
то по будинок здавався поетапно. Перша частина етапу була здана в 86-му році, якщо не помиляюся. А друга частина етапу будинку була здана в 91-му році. Одна частина будинку трошки новіша. Але все одно будинок вже має більше, ніж 20 років. Ну так, відповідно все. І що давайте таке, починаєте ділитися, чого ви досягли за 4 роки. Навіть того я сьогодні побачу, що в підвалі стоїть пластикове вікно, це вже показує. Дійсно, ми стараємося. Наша команда на будинку стараємося і зробити краще. Скільки у вас правління? В нашому будинку правління складається на даний час з 5 чоловік. З 5 чоловік. Ми стараємося робити краще на будинку. За даних 4 роки, майже 4 роки, ми зробили в 6 під'їздах косметичний ремонт. Ми зробили майже у всіх під'їздах поставили пластикові вікна. В 3 під'їздах були поставлені. Тобто в самому під'їзді вже так. У вас стоїть пластик? Тобто так, повітря так. Не гуляє, ну, холодне. Ні. Майже скрізь все закривається герметично. Крім вхідних дверей, звісно. Ну, але ми це питання зараз вирішуємо. Вхідних дверей в будинок. Наступне, що було зроблено, це, як я говорив, зроблена була каналізація. Так як будинок не можна було оглянути при прийомі передачі будинку. 80% підвальних приміщень в будинку були затоплені нечистотами. І не можна було взагалі зайти і подивитися, в якому стані підвальні приміщення. Тому ми відразу взялися за демонтаж і монтаж каналізації. Плавало? Все плавало. Да ви що? Місцями було таке, що до пояса води було. До пояса води? Так. Як приклад, і це ж все на фундамент діє? Так, це все діло на фундамент. Приклад третього під'їзду був такий, що при 30-градусному морозі комарі були в людей квартира. Зверху, так? Да? Так, було зверху. Це було справді жах. Люди, коли заходили в під'їзд, вони бачили всі ці нечистоти, тому що проблема третього під'їзду в тому, що підвал виходить в під'їзд, мається на увазі. Для того, щоб зайти в підвальне приміщення, потрібно зайти в під'їзд, а потім зайти в підвал. А тоді так получалося, що всі нечистоти, вони йшли в під'їзд будинку. Першим кроком, що після того, коли ми взяли ОСББ, ми відразу купили, як пам'ятаю, за власні кошти фекальний насос, то, як зараз пам'ятаю, 1200 гривень. Взялися і почали качати все те. Ми його викачали, тому що не можна було зробити заміну тих труб. Замінили ці труби, і на даний час у нас всі 6 підвалів повністю, сухі, 6 підвалів, вони сухі. Сухі в будь-яку кімнату можна пройти. Всі центральні задвіжки будинку перекриваються. І це приємно, що на сьогоднішній день зроблено немало роботи. Я зрозумів. Ну, момент зараз у нас зима і момент тепла, момент лічильників. Давайте зараз глянемо сюжет про заміну лічильників. Це під'їзд вже введений в експлуатацію, він вже зроблений вже належним чином. Всі матеріали, вони стоять згідно проєктно-кошторисної документації. Тобто цей під'їзд вже платить чисто стільки, скільки споживає? Так. Цей тобто під'їзд... немає тарифу 10,87? Ні, ні. Дана система дозволяє нам економити, так як я вже говорив, в районі 6 гривень на сьогоднішній день. Тобто в два рази тільки від того, що влаштували, встановили лічильник, так. Автоматично відразу стало в два рази менше так. Для кармана мешканців. Так, так. Зараз тільки залишається просто його контролювати, регулювати. Ну, в принципі, він регулюється автоматично, але тут є ручні режими, і ручними режимами можна ще більш збавляти температуру. Тобто в залежності від того, яка температура зовні, так. Якщо плюс 5, то голова ОСББ може прийти. Я все рівно, да, можу в ручному режимі. І ще зменшить від 6. Так, так. Ну, тобто це все є економія коштів для самих мешканців. Так. Ще раз доказую, що ОСББ працює у правильному розділі. Так, ви саме праві. І так ми подивились, вже у вас є в певному, тобто я розумію, що ви не дотягнули в цьому році до кінця, наскільки мені відомо, так. Бо у вас дуже специфічний будинок. Взагалі у людей
буває, ну, дуже везе, бо їм потрібно у них один ввід в будинок, і у них один лічильник. У вас же ж? У нас на будинку 6 вводів. Ви уявляєте, людям потрібно замість одного ставити 6. 6 теплових лічильників. Не хотілося б обідати когось з мешканців під'їзду. У 2014 році було прийнято рішення поставити всі 6 теплових лічильників. Так, ну, це, ну, це да, розумно. Не може ж бути, що в цьому є, в цьому немає. Якщо це вже є єдине ціле ОСББ, то воно вже так, всі. І тому склалася така ситуація, що на сьогоднішній день всі 6 під'їздів стоять теплові лічильники. По 3 під'їздах теплові лічильники запущені. Тобто по цих 3 лічильниках вже люди почали чисто платити по споживанню. Так, на даний час споживання, так як на даний час я контролюю ці теплові лічильники, 6 гривень за квадратний метр. Тобто ще раз звертаюсь, ви бачите, що надійний стан громади для збереження економії коштів тільки в руках самої громади. 10,87 чи скільки там копійок, я не пам'ятаю, тариф, по якому оплачують будинки за квадратний метр без наявності лічильника. І встановлення лічильника відразу дає в 2 рази економію в кожну сім'ю. Подумайте, будь ласка, можливо, в цьому році потрібно максимально збиратися громадами, ставити теплові лічильники і вже відповідати за те, ну, я так розумію, за те, що споживаєш. Так, звісно. Це ж набагато приємніше платити, ніж за те, що тобі нараховують. Звісно, враховуючи те, що 2014-15 рік зима є теплою. Так, да, у нас і взагалі в цей раз з зимою повезло. І мені, наприклад, мешканці говорять про те, Сергію, а чому би тобі днем взагалі не перекривати тепловий лічильник? Для чого нам днем тепло? Коли сонечко світить. Так, коли сонечко світить. А ввечері відкривай, ну, по крайній мірі, так як лічильники хоч і стоять з автоматичним регулюванням, але дане це автоматичне регулювання можна і механічно ще регулювати. Тобто от можна 6 ще зменшити. Так, з 6 гривень ще можна. Я взагалі планую вийти на економію 4-4,5 гривні за місяць. Я буду прагнути це зробити в цьому місяці лютому. І я думаю, що люди будуть дуже сильно задоволені. Ну, цим скажу результатом. Чесно, я не знаю, як люди, але я був би задоволений, аби мені хтось прийшов, хороший дядя, і сказав, Ігор Володимирович, вам замість 500 гривень потрібно заплатити 200. Я б сказав би, велике щире дякую. Так, я на це розраховую. За двокімнатну квартиру. Ну. Так, так, я розраховую, щоб однокімнатна платила 120-150 гривень. А ви навіть прорахували вже попередньо. Так, да, щоб тобто вийти на цей показник. Однокімнатна виходить десь 120-150, так? Да? Я хочу вийти на цей плюс-мінус. Двокімнатна, так як двокімнатні квартири в середньому 50 квадратів, ви можете множити на 4, це буде 200-250 гривень. Я буду старатися. Це відмінно порівняно з 500. Дійти до цього результату. Будемо намагатися. Потрібно просто регулювати його, я думаю, що все буде добре. Ну, а з цим зрозуміло все далі, моменти енергозбереження, енергоефективності, які плани? Плани на 2016 рік, 17-й. В 15-му що ми ще закінчуємо? Моя оселя закінчує в 15-му році. В 15-му році ми закінчимо програму муніципальну, яка розпочалася в 14-му році. Тобто це цілі 6 лічильників, так? Так, це 6 тобто лічильників. Тобто вже будинок стоїть повністю на економії? Так, просто 6 лічильників і велика кількість лічильників. Дану програму була перенесена на 2015 рік. Ну, це не один, це так, і фінансово. Так, і фінансове питання там. 16-17-18 рік, я надіюся і буду в це глибоко вірити, про те, що ми будемо приймати участь в муніципальній програмі сталого розвитку по утепленню будинку. Тобто таке є. Ну, в принципі, це логічно. Якщо так, вже є прилад економії, автоматика і все, і він стоїть, то потрібно ще дати. Будинок. Я думаю, що якщо пінопласт, то можна і в 3 залізти. Можна, будемо старатися. Коли ми все, дасть Бог, позакриваємо герметично, утеплимо будинок, я думаю, що можна вийти на розмір 3 гривні. Враховуючи те, що ціна газу у нас також в цих поквартально буде змінюватися, збільшуватися, мається на увазі, то потрібно для людей робити кращі умови для того, щоб оплата тих послуг можна було зробити з їхніх, мається на увазі, фінансів. Так як якщо людина сьогодні платить 500 гривень, а наступному році вона буде платити 1500-3 тисячі з мінімальними сьогоднішніми зарплатами, то я думаю, що більше людей буде незадоволені
я сподіваюся, що більше буде реакції стосовно ставити ці теплові лічильники з регулювання. Ну, взагалі, у нас законодавство зараз мають змінити, і взагалі всі будинки, це буде власність самих мешканців, і вже ЖЕКи не будуть відповідати за сам будинок і за внутрішню будинкову. А я маю на увазі, що людям потрібно дуже. Я вважаю, що це дуже добре, так як люди вже будуть брати відповідальність за свої будинки. І будуть... Взагалі ОСББ, на вашу думку, потрібно? На мою думку, ОСББ дуже потрібне, так як це єдина на сьогоднішня альтернатива, коли люди можуть взяти в свої руки свій же будинок, я наголошую, свій будинок, тому що дуже багато людей кажуть, держава нам зробить. Ні, коли ми візьмемо свій будинок у власні руки, ми зможемо його довести до того стану, який ми б хотіли його бачити. Так як дуже зараз багато нарікань, люди говорять, ЖЕКи не роблять. Так, ЖЕКи не працюють, але візьміть все свої руки і зробіть так, як ви того хочете. Абсолютно іно. Не можна від чужої людини чекати, що вона прийде до тебе в дім, відвине, там, відсуне твою газову плитку і почне ганяти твоїх тараканів. Це особисте твоє. Якщо тобі подобаються таракани, то ти з ними живеш. Якщо ні, то ти береш. Ми можемо взяти навіть приклад, Жигуль. Так, власний, так. Вилизаний, вимитий, і Жигуль так, нічийний. Хороший приклад. Він просто розсипається завжди, а в своєму завжди все підкручується. Тому я надіюся, що з сьогоднішнього дня, з завтрашнього дня, люди почнуть все ж таки брати все свої руки і налагоджувати свої будинки. Я думаю, все буде добре. І майбутнє за людьми, за ОСББ. Ні, ну, однозначно, адже те саме утеплення вже десь, я думаю, що будинок буде якийсь яскравий, світлий, привітний. Теж зміна буде, бо коли дивишся зараз на ці квадрати, Я вас розумію. В клітинку, як зона, то воно і самому навіває. А коли дивишся на кольоровий будинок взагалі, аж приємно. Доволі, як приклад, ми в 2014 році ми пофарбували фундамент будинку з одної сторони, а 2015 рік плануємо пофарбувати будинок з зворотньої сторони. То відразу приємно подивитися на пофарбований фундамент будинку. Це відразу, тобі приємно знаходитися в даному подвір'ї. Так як ти бачиш, подвір'я, воно кольорове, красиве, гарне. Ну, навіть я бачив, що там у вас стоїть заборчик з дерева і пофарбований. Він вже вносить якусь радість. Так, да. І коли ти приходиш в це подвір'я, враховуючи те, що в 2013 році ми зробили повністю освітлення прибудинкової території. Тобто у вас вже воно все зроблено вами особисто? Так, це ОСББ зробило. Освітлення прибудинкової території. І це приємно. Коли ти заходиш в подвір'я, і коли ти бачиш, по крайній мірі, як люди ходять, бачиш, автомобілі стоять. А буває таке, що ти заходиш в інші будинки, в подвір'я, ти не знаєш, що тобі під ногами. Боїшся в арку зайти, дадуть по голові чи не дадуть? Так, ви праві. І тому ми йдемо до кращого. Ми, звісно, йдемо до кращого. Нам ще в ОСББ потрібно багато що робити. Наш будинок ще трошки старенький, звісно, більше 20 років. Я надіюся, що в даному році ми ще плануємо заміна електрики, електромереж, часткова заміна труб холодно-гарячого постачання. Це все за власні кошти. Наголошую те, що за власні кошти ОСББ багато що можна робити. Багато що. І за ті кошти можна змінювати долю людей і долю будинку. Це, як приклад майбутнього, ми побачимо, що альтернатива за ОСББ. Тому що коли ми платимо в ЖЕК, ми не знаємо, куди ці гроші просто йдуть. Ну, ми знаємо, що воно розпилюється десь в загальному на необ'ємний момент, як то кажуть, на шару. Шара об'єму не має. Я розумію, начальник ЖЕКа, якому потрібно затикати дірки там, в залежності від того, як в даний момент десь є більш аварійна, більш необхідна ситуація і так далі. Тому так. А тут альтернатива. Тут збирається ОСББ, збирається функціональна група, вибирається члени правління. Це люди, які збирається колектив, який буде контролювати весь потік фінансів. І звітуватися. Доход, і звітуватися. Тобто будь-яка людина може в будь-який момент звернутися до Сергія Анатолійовича і сказати, я б хотів би знати, куди пішли мої кошти. Так, Сергій Анатолійович звісно. Завжди дасть йому папірця і скаже, тут задвіжка, тут заслонка, тут пофарбували.
Так. Ноу-хау, мені дуже сподобалось. Смітнички біля кожного під'їзду прикручені, не стоять, що їх ногами пінають цього. Вони вище і відповідно вони є. І все. Ну, ми будемо дякувати. Наша Дякую. Передача підійшла. Нам дуже приємно. Мені сподобалось Макаров 44. Дуже приємно, що молодий голова СББ. І взагалі, я так рахую, що наше майбутнє за молодими людьми, якого хочуть змінювати. Ми, як завжди, їдемо в слідуючий ОСББ. Телефон Ради голів ОСББ знизу. Дзвоніть, телефонуйте. Будемо радитися, допомагати.